збільшити обсяги видатків і обсяги ремонту доріг на території Львівщини. Для нас сьогодні дуже важливо, щоб поруч із дорогами, із дорожнім полотном облаштовувати хідники, тому що це і комфорт, це і безпека. А для хідників, в першу чергу, треба використовувати плитку і матеріали, які виготовляються тут на місці. Тому ми завдячуємо українсько-чеському підприємству «Пласт Інвест», яке працює вже на ринку України 13-й рік, яке сьогодні запускає другу чергу виробництва продукції, в яку проінвестовано 11 мільйонів гривень, і декілька десятків людей будуть мати роботу тут на місці біля своїх родин.